ми передаємо 6 автівок вантажних Renault TRM 2000 та 5 автівок легкових з джипів, так називаємо, Peugeot P4. Ми проводили випробування цих автівок на полігоні. Вони дуже якісно показали свої характеристики проходимості по пересеченні місцевості. Це передача безпосередньо Збройним силам України. Ці автівки будуть виконувати задачі безпосередньо на передовій, воронівчу нашу державу. Приймаємо транспорт, перевіряємо, смотримо, готуємося на виїзд і їдемо в підрозділення. Без таких машин тяжело буде. Проходимость, во-первых, клиренс, колеса високі. Цією технікою, що за моєю спиною, військова, тобто та, що нам потрібна, надійна і, як кажуть, відповідає тим задачам, що буде виконувати. Вона більш предназначена для нашої місцевості, для тих самих оврагів, ям, повний привід, маневрена, маленька, ну, далі покаже, не знаю, будемо дивитися.